Вітаю усіх глядачів телеканалу «Місто». Дякую, що цей осінній день ви проводите разом з нами. І пропоную поглянути, що обіцяють астрологи на новий день – 7 листопада. Овни, швидкість реакції, здатність знаходити правильні рішення – це допоможе вам зробити день, якщо і не тріумфальним, то просто успішним. Тільці – день ілюзій. У першій половині деякі справи зажадають великих зусиль. Однак вигода від них буде незначною. Таке трапляється. Близнюки, ви готові продемонструвати чудеса винахідливості і працездатності. Емоції на висоті. І ви здатні підкоряти і дивувати. Раки. Вдалий день, коли навіть мрія може обернутися красивою дійсністю. Потрібно лише пробудити в собі внутрішню енергію. Леви, Меркурій провокує невиправдану гординю. Розумніше проявити витримку, критичне ставлення до дійсності і навіть особисто до себе. Діви, зірки не рекомендують вам сьогодні виходити на сцену. Тихенько влаштуйтесь у куточку і спокійно спостерігайте за розвитком подій. Терези, сьогодні головне для вас – з оптимізмом дивіться у майбутнє. Пані Удача готова відкрити для вас потрібні двері до омріяного успіху. Скорпіони, оптимістичний настрій є хорошим стимулом для роботи. Багато в чому від вас залежатиме успіх. Стрільці, день змін. Ще трохи, і плутанина з суєтою залишиться позаду, а ви зможете втілювати в життя задумане. Козероги. День як день. З усіма досягненнями та розчаруваннями. На останні реагуйте спокійно. Водолії. Деяка метушня навколо вас і невизначеність у розвитку подій дня зажадають від вас великої зібраності. Риби. Мозаїка дня досить строката, тому не дозволяйте несподіванкам вибити вас із сідла. Все буде прекрасно. Мешканка Австралії, вигравши на скачках у місті Мельбурн приблизно $800, вирішила поділитись своєю радістю за допомогою соціальної мережі. Але, як виявилось, це вона зробила даремно. Жінка на ім'я Шанталь зробила знімок з призовим квитком і виклала його в Фейсбук з веселим коментарем. Виграш є, можна і поїсти. Через 15 хвилин австралійка хотіла отримати свій приз, але її хтось випередив. Виявилось, що злочинець роздрукував фотографію ваучера і отримав по ньому гроші. Найцікавіше в цій історії те, що зловмисник швидше за все один з друзів жінки, тому що тільки вони могли побачити зроблене фото. Тож, прощаючись, я бажаю вам бути обережнішими та викладати не все у соціальні мережі. А ми з вами побачимось вже завтра, в цей же час, на телеканалі «Місто».